Их сенеє служить тому найвеччому злодухові на свете. Позрі, Валтер! Ідете на злодухон však. Але найсть того найгоршого. Позрі са, Скарлет збесіла. Найужаснейшая суперзлодушка на свете. Не є вобец єднодухе. Злодушське схопності... Сложно. Аби конечне нашли то, по чом тужя. Банана! Банана! Муся украднуть. Принесте ми коруну, а всекі ваші сни са сконя. Те найценнейший поклад англицка. Хуліган, хитей! То на подорож. Obrovská kinopremiéra Hello. Prichádza. Hola, Perez. Mimoni. Hey, v utorok o 20:35 na Jojke.